За прикладом головного героя цього фільму, у чималої кількості молоді виник смак до подолання різних перешкод, якими насичене сучасне місто. Мистецтво швидко їх уникати, перестрибувати або перелазити, або і перше, і друге одночасно називають паркуром. 6 років тому прихильники цього заняття з'явилися і в нашому місті. Почалося все з біготні дитячої. А ми просто пригли з великих висоток, там, з других поверхів, перших. Просто бігли, ну, як в дитинстві все бувало. А потім побачили кліп та фільм «13 район Ямакасі». Ну, ми тільки вже тоді знали, що це називається паркур, хоча ми до цього вже займалися цим. Паркур ще ділиться на якби дві підгрупи. Є фрірановці, а є трейсери. От, наприклад, ми ось зараз показали вам трейсерство. Ми от і пригали акробатику, от, чисто прыжки, сальто і то все. А фрірановці – це іменно біг по кришам, прыжки з криші на кришу, через забори. Вот так вот. Одне в одне переходить чи ні? Ну, звісно, воно все в одне зливається, але просто хто на чому більш зациклений. Я бачив от недавно статтю в інтернеті, хтось писав про паркур, я не пам'ятаю, писали, що іменно паркуристи – це люди будущого, люди індіго. Тобто це іменно в будущому це буде спосіб передвіження. Паркур виник у Франції наприкінці 90-х. Його засновником є Девід Белль. Він сформулював суть цієї дисципліни. Немає жодних меж, є тільки перешкоди. Такого гасла дотримуються усі трейсери, але кожен знаходить у паркурі щось своє. Йти до своєї цілі завжди. Паркур – це подолання перешкод, тобто нема перешкод, є тільки як це, дорога. Тобто через це можна подолати. І ось такому ми будемо як філософії дотримуватися, я думаю, в майбутньому. Це таке, як би мовити, своє вираження своєї сили, волі, то, що можеш сам зробити. Ну, от, наприклад, для мене паркур є тим, що я можу всю свою силу, всю свою енергію, яку я не використав, випросити в свої прыжки. Тобто там, зробити деяке сальто чи піруети, які можна використати там, в своєму русі і знешкодження своєї енергії. Якщо футболіста не можна уявити без м'яча, то трейсера – без свободи. Це, кажуть хлопці, найголовніше у паркурі. Але про здоровий глузд і безпеку вони теж пам'ятають. Наприклад, ніколи не стрибатимуть у попередньо неперевірене місце. Звісно, присутнє почуття страху. От навіть в залах, на матах є оце почуття страху. От ти знаєш, що ти зробиш це, але все одно от, Віталік, він сам придумав навіть фразу «викинь мозги і пригай». Це така фраза, тобто, щоб не думати не про що, то тільки настроїтись про те і робити, і не думати. Тому що страх – це його, ми вчимося його преодолівати, так можна сказати. Місто для трейсерів – наче єдиний спортзал, де перила, сходи, парапети, дахи чи паркани відіграють роль знарядь і допоміжних засобів для вільного пересування. На них юнаки виконують основні елементи паркуру – заднє сальто із 2 кроків, стрибки з розбігу, прокручування тіла в повітрі, перевороти через плече. Кожна людина, яка приходить в паркур, вона займає своє постійне місце. Тобто в кожної людини є свої якісь особливі фішки. Тобто там один може високо пригнути, інший добре закрутити сальто. Але це для кожної людини своє. Тобто одна людина може вчитися одному 15 хвилин, а друга людина може це толкувати 3 місяці і до кінця так і не навчитися. Акробатичним основам, які б давали можливість вільно пересуватися, хлопці навчалися спеціально. Ми посещали студію Залєвського Анатолія і далі ДЮСШ ходили. У нас є якась базова підготовка, ну, по прыжковій акробатиці і спортивній гімнастиці. Спочатку як-то бачили якісь відеоролики, просматривали в інтернеті. Потім почали по чуть повторяти. У нас на вулиці одразу так не виходило. Ми пішли, іскали студії, якісь там кружки, яких можна було позаніматися, у яких є там інвентар, мати якісь. Ну, а потім вже, коли ми набрались такого чуть-чуть опыта, скажем, то ми переходили на вулицю, там, на якісь металічні сооружения. Громадськість як реагує? Ну, іноді люди смотрят, іноді просто ігнорують, проходять. Іноді хтось замечання даже делает. Там, о, восхищається. Наразі бердичівські трейсери, таких близько 10, збираються нечасто. Кажуть, що денні турботи, навчання та дівчата відволікають. Але коли випадає нагода зібратися разом, щасливіших людей, здається, немає.